Вальс випускників розчулить будь-кого, від першокласників, викладачів до гостей і самого мера. Де б ви не були, як би не сложилась ваша дальніша кар'єра, повірте, школа буде з вами завжди, і повірте, потім, з часом, ви поймете, яку благодарність ви повинні відчувати по відношенню до вашим учителям. Учитель, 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 хоч годик ще поучите. Поки деякі учні сумують, а решта радіють тому, що закінчується заняття, вчителі та міське керівництво думають про наступний навчальний рік. У 148-й школі він точно буде зі спортивним ухилом. Мер міста посприяв реконструкції залів для занять фізкультурою. У Таромській школі номер 105 свято останнього дзвоника було більш сімейне. Там навчаються всього близько 300 учнів, а в цьому році немає 11 класу. Зате підростає багато малюків. Останніми роками у Таромському спостерігається своєрідний феномен. Там дітей більше, ніж дорослих, тож дуже потрібен дошкільний заклад у північній частині селища. У нас не одна дитина, а двоє маленьких дітей, і нам треба ще ближче. Дуже важко, дуже важко. У нас зв'язано все з транспортом, так що дуже пересадки великі, дуже-дуже, а це дуже зручно буде. Щоб побистріше, найближчим часом. На слідущий год. Питанням зведення дошкільного закладу займався свого часу Іван Куліченко, коли був мером міста. Зараз він допоміг нинішньому керівництву все ж реалізувати проєкт. З державного фонду регіонального розвитку вже отримано 18 мільйонів гривень. З міського бюджету – майже 2,5. Город є заказчиком, город є в тому числі на условиях софінансування одним із донорів цього проєкту. Тому я думаю, що ми не будемо затягувати і 1 сентября наступного року, не цього, уже мы встретим в новом детском садике в поселке. Школа получит новый статус, это уже будет НВК. То есть это возможность создать современную инфраструктуру для обучения детей, чтобы знания, полученные детьми в школе, были не хуже, чем в любой школе центра города. Таким чином, свято останнього дзвоника у школі номер 105 вийшло незвичайним за участю відразу двох високих гостей і групи керівників нового будівництва. Почалося будівництво буквально 2 неділі назад. Задоволені не тільки я, діти, задоволені мешканці наші, тому що у нас дуже багато дітей. В наступному році у нас буде 11 клас, у нас 28 випускників і будуть 2 медалісти. Ми так плануємо. Ірина Каблоцька, Євген Хисний, новини 11 каналу.